Мої вітання телеглядачам каналу «Поділля Центр». В ефірі інформаційно-правова програма «Право свідомість». Тема сьогоднішньої програми – справедливість або корупція. Старі стереотипи хмельничан в результаті революції гідності поступово змінюються. Кожен сам робить вибір, в якому суспільстві хоче жити. За результатами роботи в напрямку протидії корупційним проявам та повідомлень правоохоронцям Хмельниччини є підстава вважати, що дійсно боротьба триває. Але прикро визнати, що лише правоохоронці згори чиновниками. При цьому система не змінюється. Чітко усвідомлюючи дійсну загрозу, яка вже назріла в нашому суспільстві, кожен свідомий громадянин зобов'язаний долучатись до викорення корупційного явища, як хронічного захворювання суспільства. Зміна чиновників не ламає стару систему корупціонерів. Обурення громадян є на сьогодні не безпідставним. Резонансна та страшна подія восени 2014 року сколихнула Хмельницький. 32-річний хмельничанин зник ще у жовтні минулого року. Із заявою до міліції прийшла його дружина. Коли кількомісячні пошуки пропажі ні до чого не привели, правоохоронці взяли в роботу версію про вбивство. Почали розслідування. Виявилося, кілька років тому подружжя працювали на одному складі в обласному центрі. Після сварки з начальником його звільнили, а жінка залишилася. Та між нею і директором підприємства зав'язалися більш ніж робочі стосунки. Ревнивий чоловік прийшов до кривдника за поясненнями. Зав'язалася бійка. У хід пішов ніж. Перерізавши горло ревнивцю, коханець дружини залишив тіло лежати на складі. Аби замести сліди, відрізав убитому голову та кисті рук, склав у мішок, вивіз за межі міста та закопав у полі. Через декілька днів знову повернувся на склад, забрав останки тіла та вивіз його аж у Вінницьку область. Вважаєте, що це була самооборона? Так, да, це була самооборона. Знайти вбивцю вдалося завдяки матері загиблого. Зі слів ми побачили деякі факти. Першопочаткові, що могло вказувати на те, що її син вже не живий. Відтоді, як мама прийшла перший раз, ми домовились про те, що періодично вона буде відвідувати міськвідділ і що їй буде відомо, теж буде нам в межах цього кримінального провадження допомагати. У міліції затриманий повідомив усі деталі вбивства. І хоча вважає себе винним лише частково, за вказаним фактом порушено кримінальне провадження статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство на даний час та підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі з терміном від 7 до 15 років позбавлення волі. На сьогодні правоохоронці коментують цю справу так. Першочергово відомості були внесені за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство». Обвинувальний акт складений за частиною 1 статті 119 «Вбивство з необережності», яке карається обмеженням волі на срок від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Є факт розчленування, але він розчленував не людину живу, адже це вже зовсім інша стаття і обвинувачення, яке пред'являється, він розчленував труп. А відповідальність за розчленування трупа в Україні згідно чинного законодавства немає. Всі матеріали направляються до суду. Тобто я так розумію, що слідчим не було вказано таких кваліфікуючих ознак, як розчленування трупа, так? Це професійна недбалість чи якийсь можливий особистий інтерес? Це не професійна недбалість, адже сам факт розчленування трупа, він не є кримінальним діянням. Можливо, моральна сторона цього питання, вона обурює багатьох людей, сам цей факт. Але в законодавстві немає такої статті і не вказано ніяких фабул щодо притягнення до відповідальності саме за розчленування трупа. При цьому прокуратура Хмельницького затвердила обвинувальний акт за статтею Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність за вбивство з необережності. Представник потерпілої заперечує позицію правоохоронців та стверджує наступне. Є речі, які перебувають за межею цинізму. В даному випадку цинізму міліцейського. В останній день слідства досудового, це саме слідство, змінює обвинувачення із умисного вбивства статті 115 Кримінального кодексу на необережне. Я не хочу свідомо зараз давати будь-яким оцінкам, тому що відбувається, оскільки судовий розгляд ще попереду, за версією слідства на сьогоднішній день, вбивця необережно вдарив ножем свою жертву в шию. Потім необережно відрізав йому голову, потім необережно його розчлінив, розклав його по сумках, вивіз там за 100 кілометрів частини тіла і заховав.
потім необережно зробив якісний ремонт, приховав сліди злочину, і все це необережно. В загиблого залишилось двоє малолітніх дітей. На досудовому слідстві, в своїх показах, вбивця сказав: «Перше, про що я подумав, це про те, про його дітей. Напевно, з цією метою продав одну з належних йому квартир». Як ви думаєте, чи відшкодував він хоч копійку цим нещасним сиротам? До сьогоднішнього дня – ні. І не відшкодує. А от слідство одразу змінило обвинувачення. Є таке поняття в юриспруденції – причинно-наслідковий зв'язок. І врешті-решт я вважаю, що настав час, коли треба називати прізвище. Я його назву. Прізвище цього слідчого – Сергій Морчук. Достатньо широко відома особистість серед певних кіл. Майстер перетворення винних у невинних і навпаки невинних у винних. Протидія корупції як хронічній хворобі суспільства здійснюється лише правоохоронними органами. На жаль, інститут громадського обвинувачення досі не працює. Це могло б дати можливість громадянам самостійно виявляти та фіксувати корупціонерів. Але правоохоронці запевняють, боротьба з корупціонерами триває. Які суспільство ставить вимоги до правоохоронних органів, то без сумніву хочу сказати, що протидія корупції на сьогоднішній день істотно посилена. Якщо дивитися в цифрах, то, наприклад, зараз до суду скеровано 21 кримінальне провадження. Торік до суду пішло за аналогічне за 5 місяців, це 11 всього. В свою чергу, органи внутрішніх справ Хмельниччини в межах своєї компетенції активно протидіють корупції. Новий реформований підрозділ по протидії злочинам в сфері економіки має результати. Протягом 2015 року органами внутрішніх справ було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 33 відомості про кримінальні правопорушення та складено 59 протоколів про адміністративні правопорушення, розглянуто з яких судами майже 90%. Сума загальних штрафних санкцій за адміністративними правопорушеннями складає понад 20 тисяч гривень. Крім того, засуджено протягом поточного року посадовців управління юстиції до покарання у вигляді штрафу та заборону займати 2 роки посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими функціями держави. Це за кримінальні правопорушення. А крім того, засуджено до позбавлення волі ще 4 посадовців. На даний час проводиться досудове розслідування в решті кримінальних проваджень, по яких, відповідно, по закінченню досудового розслідування будуть направлятися справи до суду і судами будуть прийматися об'єктивні рішення. Так, є навіть вже вироки за виявленими в поточному році кримінальними правопорушеннями. Це факт отримання вимагання та отримання неправомірної вигоди одним із посадовців управління юстиції. В управлінні СБУ Хмельницької області констатують. Залишаються корупційними органами – це всі дозвільні установи, які видають певні документи. Ну, також правоохоронні органи також залишаються у нас корумпованими. Разом з тим, в результаті кропіткої роботи працівників органів Служби безпеки очевидні. За результатами оперативно-службової діяльності управління Служби безпеки Хмельницької області за 2014-2015 роки відкрито 24 кримінальних провадження. Це 12 кримінальних проваджень в минулому році, 12 кримінальних проваджень вже станом на сьогодні є. За результатами цих проваджень, відкритих проваджень, вже повідомлено про підозру 18 особам і на даний час вже винесено 11 обвинувальних вироків. Крім цього, в 2015 році складено 5 протоколів про порушення вимог закону про корупцію. Хотілося б зазначити, що в 2015 році вже постановлено 2 вироки реальних, тобто особи позбавлені волі до 5 років. За результатами розгляду 5 адміністративних протоколів про корупційні діяння судами Хмельницької області постановлено 4 обвинувальних вироки. Крім цього, 2 особи звільнено з займаних посад. Недосконалість законодавства дає чиновникам підґрунтя для прийняття незрозумілих суспільству управлінських рішень. Хто правий, той впевнено йде до мети. Таким латинським прислів'ям кожен сам має керуватися в своєму житті. Суспільство ще має надію. Закон та справедливість займе об'єктивну позицію.